Це обласний перинатальний центр «Мати і дитина» в Тернополі. Біля входу до будівлі зібрався медперсонал, аби попрощатися з головним лікарем центру Віктором Куценком. Сюди він прийшов на роботу після закінчення Тернопільського медичного інституту. З Віктором Васильовичем ми практично працювали з 86-го року. Починали разом свою діяльність. Починали з жіночої консультації, потім у відділенні, в обсерваційному відділенні пологового будинку. І так по житті викладали також в медуніверситеті. Віктор Васильович був людина радісна, щаслива. Він старався надати допомогу в будь-якому випадку, допомогти колегам, дати добру пораду. Прощальну панахиду провели у будинку печалі. З Віктором Куценком прийшли попрощатися колеги, друзі, знайомі. Це людина, який був дуже потужний акушер-гінеколог. Таких, на превеликий жаль, дуже мало. На протязі років, багатьох років його роботи в перинатальному центрі, хочу сказати, що заклад один з кращих в Україні і по рівню надання медичної допомоги, по витомленому життю і породіллі, і дитини, якраз наш перинатальний центр займав перше місце серед рейтингів в області, в Україні. Це була вольова, сильна людина. Він був дійсно таким мужчиною, з яким, як кажуть, в Тернополі можна збручити в розвідку. Все було в нього чітко розставлено, і те, що він навіть мені, як близькому товаришу, натякав, що його ресурс там вичерпаний, тому що лікарі і хірурги довго не живуть. Я думаю, що десь в нього навіть передчуття було, що такий фатальний випадок може статися. Він завжди також був таким душею цієї компанії, був веселим, веселою людиною, який любив життя, любив людей, любив те, щоб всі, хто довкола, щоб їм було комфортно біля нього. Поховали Віктора Куценка на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.